Ми зараз на центральному майдані у Бережанах. Тут відбувається міжрегіональний профорієнтаційний форум. Представлено майже 40 професій, як ми нарахували. 10 локацій, на яких люди розповідають і показують свої професії. На деяких навіть можна спробувати себе у певній галузі. Учасники цього форуму з 4 західних районів Тернопільської області. Це локація робототехніки. Її представляють викладачі і студенти Бережанського агротехнічного інституту. Є 2 робота зроблених. Один автономно їздить по чорній лінії, другим мають можливість діти просто поюзати, використовуючи пульт управління, щось там підняти, опустити, порухати, поїздити і так далі. На цій локації стоїть, значить, дівчинка дизайнер сидить, да? І людина приходить, ми робимо такий подарунковий долар з його фотографією, швиденько, тобто показуючи. Кожен може спробувати, як це в фотошопі зробити, подивитися, якщо можливо. Далі, на наступній локації є представлений 3D-принтер. Ми спеціально його придбали для того, щоб для гуртка робототехніки час від часу вдосконалювати якісь пристрої, додруковувати, бо не все можна знайти, можна купити, а дещо вони роблять самі. Далі, є окуляри віртуальної реальності. Василь Балюх керує роботом через свій мобільний телефон. Через Bluetooth я беру з телефону, з любого можна під'єднатися і керувати цього роботу. Ігор Буцик – бджоляр, очолює сільськогосподарський кооператив на Підгаєтчині. На форум привіз мед, соти та своїх бджіл. Оці бджоли, які з зобіками в комірках, вони переробляють нектар в мед. Інші бджоли доглядають за молодими. Там, бачите, комірки є, де бджоли вигріваються. Вони їх гріють. Коли бджола виходить, вона вже доглядає молоде потомство. Є бджоли, які інформаційно розказують, де нектар знаходиться. Вони танцюють. Можна подивитися, ну це треба бачити, коли вулик відкриваєте, дивитися під час медозбору, бджоли танцюють. Вони показують, в якому напрямку летіти в нектар. Дуже точно. Ніякий GPS не зрівняється з тим GPS-ом, який є в бджіл-розвідниць. Рятувальники виставили на форумі пожежний автомобіль. Діти можуть посидіти за кермом і вилізти драбиною нагору. Зоряна Бабич привела на форум свого сина. Ми прийшли для того, щоб дитина могла собі більше вибрати в майбутньому кращу професію. Знаючи, бачачи на яву, як воно є, я думаю, що їм легше буде. І пожежником, і поліцейським, і військовим. Оце 3 таких професії, які наразі він би хотів ними стати. Це намет медиків. Тут навчають надавати невідкладну допомогу. Я нажимала на грудну клітку 15 разів. Потім треба вдихнути раз і знову почати. І так, поки людина не зможе дихати самостійно або поки не приїде на допомогу. На Тернопільщині в центрі зайнятості зареєстровані майже 20 тисяч осіб, які шукають роботу, повідомив директор обласного центру Василь Олещук. Він розповів, чому організовують міжрайонні форуми. Ми в першу чергу сконцентрували свої зусилля в районах обласного значення. Чому саме? Тому що це райони, безумовно, де проживає велика кількість населення. Це райони, які мають велику кількість навчальних закладів. Ну і це райони, де є на сьогоднішній день в наших філіях найбільша кількість безробітних. Перший міжрайонний форум відбувся цього року в Чорткові. Ще один планують 18 вересня в Кременці, розповів Василь Олещук. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.